Медики Одеського регіону за останню добу зареєстрували півсотні смертей від коронавірусної інфекції та 1816 нових випадків зараження. Таким чином, Одещина знову в антилідерах за добовим приростом хворих в Україні. Попереду лише Дніпропетровська область – 1867 осіб. До того ж, регіон посів третє місце в країні за кількістю летальних випадків за добу, поступившись також Дніпропетровському та Донецькому регіонам. Водночас одужали 1106 містян. Щодо вакцинальної кампанії, то першу дозу щеплення від коронавірусу минулої доби отримали більше 6 тисяч мешканців регіону. Повторно вакцинувалося 9358 осіб. Нагадаємо, що для щеплень використовуються вакцини AstraZeneca, CoronaVac та Pfizer, схвалені до використання Всесвітньою організацією охорони здоров'я. Вакцинація проводиться безкоштовно. Відомо, що до Одеси приїхала партія препарату Moderna у 30 тисяч доз. До кінця року очікується додаткове постачання американської вакцини.